Міліцію народу вимагає Миколаївщина, а надто повернення назад свого головного міліціянта. Генерала Юрія Сиднєва, який очолював відомство останні 9 місяців, призначили начальником Донецького управління. Люди кажуть, саме за керівництва Сиднєва Миколаїв стояв під тиском сепаратизму. Припускають, це і спричинило його переведення в гарячий Донбас. Утім, люди занепокоєні, така ротація може порушити спокій на Миколаївщині. Мы на определенном уровне нашли понимание, что мы должны делать совместно. То есть как раз был отработан вопрос взаимодействия общественности, милиции и вооруженных сил. На сегодняшний день любые изменения в нашей договоренности несут дестабилизацию и, соответственно, нарушают покой, который был установлен нами совместно